Вітаю в ефірі «Зона ризику». Літо традиційно пора відпусток. І жителі міст воліють провести пору відпусток поза домом. Щоб потім з новими враженнями повернутися в рідну домівку, де все буде так, як залишили господарі. Однак треба дотримуватись простих правил, щоб було куди повернутися. Що це за правила? Про це ми сьогодні поговоримо. Панове, чим ми ризикуємо, залишаючи квартиру без нагляду? Ну, від'їжджаючись на довгий час і залишивши квартиру без нагляду, потрібно вимкнути всі електропобутові прибори, також газ, тому що всяке може трапитись, може статись і перепад напруг, може статись коротке замикання, що в свою чергу може призвести до пожеж. Отже, може бути пожежа, може бути вибух, і так, можуть залишитись лише стіни, а може і стіни не залишаться. Так. Все доволі серйозно. Оскільки немає у нас сьогодні представників житлово-комунального господарства, то слід згадати про те, що можна затопити сусідів, так, можна затопити сусідів, може трапитися будь-яка надзвичайна ситуація, від якої не застрахований ніхто. Може трапитися крадіжка, знову ж таки, представників управління з Міністерства внутрішніх справ у нас сьогодні немає, але такий ризик є, він залишається. І сьогодні ми, жінки, будемо говорити про те, як уникнути і інших ризиків також. Які є ще ризики, це я вже звертаюсь до Олени Дейнеки. Ну, якщо вдома ми лишаємо улюбленців наших, а сьогодні українці, особливо тернополяни, володіють великою кількістю собак, котів, ще дрібних тварин, це можуть бути черепахи, їжаки, тхорі і так далі, пташки, акваріуми з рибками, то, в принципі, ми можемо потім не дорахуватися, принаймні, скажімо, когось з них, або принаймні наші улюбленці можуть зустріти нас в величезному стресі. І потім довгий час ми можемо потратити на те, щоб їх відкачати, привести в якусь норму, щоб вони хоча б, скажімо так, почувалися також, як вони почувалися до нашого від'їзду. Дійсно, це все складно, і на це треба зважати увагу, тому що не кожну тварину можна кудись здати, кудись відвезти в село. От, і час від часу ми їх справді залишаємо, а тому можуть виникати величезна кількість проблем, яка може турбувати сусідів, тобто це гавкіт собак. Це може бути, не дай Бог, якась смерть тварини, яка теж може комусь заважати, бо це, вибачте, запах і так далі. І це можуть бути просто непередбачені ситуації, коли собаки або коти, вони можуть просто вирватися з хати, просто втікти, розбити вікно, відкрити просто-напросто, то вони вмудряються це зробити. Ну, всілякі ситуації можуть трапитися. Ну, про це ми докладніше ще поговоримо. Квіти нікуди не втічуть, але їх також шкода, особливо дорогі квіти, якщо вони рідкісні. Ну, вони тільки дорогі, в першу чергу вони живі. Коли ми про собачку, песика, котика, рибку пам'ятаємо і сприймаємо її як живу істоту, то інколи рослини, котрі мовчать, котрі не можуть втекти, котрі... Вони нам дорогі, нашому серцю. І от вони, ми забуваємо, що вони також живі істоти, котрі не можуть без нашої турботи. Ми їх взяли і ми зобов'язані про них турбуватися, тому що самі вони не можуть зробити нічого. Вони не можуть политися, вони не можуть перейти в інше місце, вони не можуть покликати з голосом на допомогу. Тому про це потрібно подбати обов'язково. Довго без нагляду рослина не може жити. Без нашої турботи, без нашого нагляду. Обов'язково або от щось зробити так, щоб вони могли перетримати, пережити цей період. І ми повернулися до рослини, котра готова нас далі тішити своїм виглядом. І думаю, що в цій передачі, Тетяно, варто порушувати і питання довіри також. І, от, власне, як можна застрахувати свою довіру, так? Бо якщо ми залишаємо квартиру без нагляду, досить часто все ж таки треба знайти людину, якій можна довіряти своє майно. Ну, враховуючи, на сьогодні немає представників Міністерства внутрішніх справ, доведеться мені охопити ще і цей спектр проблем. Звичайно, знайти довірену особу, яка зможе навідуватися в квартиру, робити навіть той самий ефект присутності, доглядати за квітами, вигулювати собачок, годувати котиків. Все, проблема знята, можна сказати, що в принципі квартира буде під наглядом. Якщо така людина є, чи це сусіди, чи це родичі, це знімає ряд проблем і, в принципі,
за таких обставин наша сьогоднішня передача не мала б змісту. Але оскільки є ряд факторів, які унеможливлюють залишення кого-небудь, скажімо, наглядати за квартирою, звичайно, є ряд ризиків, крім тих, які були вже сказані, ризик крадіжки, тобто проникнення третіх осіб з злочинними намірами, є ризик завдання шкоди не тільки самому майну, а і майну сусідів, тобто пожежі, затоплення, є ризик, знову ж таки, ну, як би це так, є ризики, одним словом, ризиків є маса, безліч, які мають конкретно, скажімо, юридичні наслідки, юридичне спрямування, і про які треба дбати зарані. Тобто ми, можливо, ще будемо про це говорити. Це уникнути таких ризиків можна шляхом встановлення сигналізації в першу чергу, що, знову ж таки, вже унеможливить проникнення довірених осіб. Так? Сигналізація, знову ж, у нас є і пожежна, і можна встановити, скажімо, датчик, який буде реагувати, допустимо, на якісь там на проблеми з водою, і сигналізація на проникнення сторонніх осіб. Знову ж таки, сигналізація на проникнення сторонніх осіб, вона може бути автономною, суто звуковою, яка реагуватиме звуково, повідомляючи фактично тільки сусідів про проникнення, або сигналізація зв'язана з пультом охорони, на реагування якої виїжджає наряд і перевіряє, скажімо, наявність чи відсутність підстав для її спрацювання. Тобто ризиків багато, і ми будемо ще, думаю, про них сьогодні до них вертатися. Оскільки спеціалістів в цій студії немає, які б розказали, які обирати двері і які обирати замки, я можу, я дещо то кожна з нас господиня, і ми будемо просто ділитися, мабуть, сьогодні своїми враженнями. От, панове, які двері ви би обрали, які замки, щоб дійсно унеможливити проникнення сторонніх осіб? Знову ж таки, є ряд напрацювань з цього питання, зокрема спеціалісти, зокрема працівники внутрішніх справ, які спеціалізуються, власне, на крадіжках, на розслідуванні крадіжок, вони рекомендують в першу чергу якомога, значить, двері броньовані, не дешеві, тобто, щоб їх не можна було, як це кажуть, відкрити консервним ножем. Сертифіковані, бачу. Так, щоб вони мали більше, ніж один замок. Тому що і дуже важливо, щоб двері закривалися на всю кількість, замки закривалися на всю кількість обертів, передбачених в замку, оскільки кожен оберт – це зайвий час для грабіжника для відкриття такого замка. І такі двері важкі, вони вже не знімаються. Їх вже неможливо так просто зняти. Крім того, дуже непоганим захистом, скажімо, є залишення, крім того, ще й старих дверей. Тобто подвійні двері – це подвійна робота, на кожних дверях по два замка. Це, ну, значно ускладнює процедуру проникнення в житло. І, крім того, якщо залишаються старі двері, можна і на них поміняти, поставити хороші замки, які… Оскільки ми знаємо, любий замок можна відкрити, будь-який, але від їх кількості і від того, наскільки обертів вони закриті, це ускладнить роботу, скажімо, злодію. Крім того, принаймні, навіть якщо ви не залишаєте довірених осіб, можна попросити сусідів спостерігати за наявністю папірчиків в дверях, сірничків. Тобто, таким чином, квартира, яка вже знаходиться під спостереженням злодіїв, контролюється, чи хтось дійсно буває. Тобто, якщо ці сірнички чи папір забирати, у злодіїв складеться враження, що в квартиру таки хтось ходить, і вони подумають, чи проникати. Так, і кажуть, що злодії, вони бояться такого ефекту присутності. Ефекту присутності, так. Ефекту нагляду, чи не знаю, як його правильно назвати. От як, власне, як створити оцей ефект присутності, ефект нагляду? Ну, в першу чергу, знову ж таки, вже з практики спілкування з фахівцями, дуже лякає злодіїв світло на датчиках. Тобто, здавалося б, такий вже зараз стандартний момент, коли ти підходиш до дверей, спрацьовує датчик, включається лампочка. Неодноразово були крадіжки таким чином просто зірвані, тому що злодії бояться. Злодії працюють в спокої і в темряві. Тому навіть, якщо вже злодій проник в квартиру і десь раптово включилася лампочка, не факт, що він не втече. Тому це, в принципі, недороге задоволення поставити декілька датчиків, які будуть спрацьовувати з освітленням, ефект присутності буде створений.
А чи бояться вони різких звуків? От, наприклад, якщо в помешканні є тварина, той самий пес? Звичайно. Єдине, про що, звичайно, варто сказати, що вже не користується популярністю такий засіб захисту, як залишення радіо. Навпаки, голосно працюючий цілу добу радіоприймач може навпаки привабити злодія, і він, скажімо, саме через це і задумається. Є ще один ризик – квартири перших останніх поверхів. Тобто тут же про двері не йдеться, йдеться про те, що в таких випадках, звичайно, тим більше, якщо ви знаєте, що ви там час від часу від'їжджаєте, немає нікого, за кого залишити в квартирі, ще не слід встановити решітки, і знову ж таки про якість решіток і про те, яким чином, якщо вони, допустимо, розсувні, треба подбати заздалегідь, порадитися не тільки стосовно їхнього зовнішнього вигляду з фахівцями, а стосовно їх функціональності. Крім того, якщо немає такої можливості, обов'язково треба зауважити, хочу зосередити увагу на перевірці справності шпінгалетів або з пристроїв, які закривають вікна. Тобто, щоб вони були повністю справні і їх не так легко було відкрити. Ну, це такі моменти, з яких складається насправді дуже велика картина, що треба все зробити. Наше життя складається з дрібниць. Так. Про які варто пам'ятати. Олена, а чи не утруднює потім спеціалістам роботу от такі двері, чи не утруднюють, де багато замків? Адже інколи складається ситуація, що треба потрапити спеціалісту в помешкання. Якщо б, бронь Боже, щось трапилося в такому помешканні, якась пожежа чи надзвичайна ситуація, в нас є чим відкрити ці двері, ми їх просто виріжемо. В такому випадку, але на рахунок решітки, решітки повинні відкриватися, тому що часто вікна використовуються як засіб для рятування людей, особливо на верхніх поверхах, 9-й, 5-й поверх. У нас є автодрабина, якщо в випадку надзвичайної ситуації, вона під'їжджає, і так ми можемо рятувати людину. Це скоріше до МНС. Якщо будинок багатоповерховий і є спеціальні сходи, якими будуть рятувати людей на випадок пожежі, це ті люди, які живуть на верхніх поверхах. І на балконі є зайві речі. От знову ж таки, як ці речі зрештою, зняти? Зрештою, що... ми стикаємося з таким, взагалі заборонено захаращувати балкони будь-якими речами. Тобто ми часто і коробки складують, і легко займасті рідини. У нас буквально 4 роки назад був випадок такий, що тримали мопед загорівся. І так само рятували людей. Це був такий випадок в нас. Отже, якщо люди їдуть у відпустку на довший термін, про що вони мають подбати? Забороняється взагалі необхідно. Всі балкони, лоджії, не можна їх захаращувати, вони мають бути вільними. Адже і на балконі є спеціальний проступ для того, що якщо у випадку сталася пожежа, людина може там перечекати. Взагалі заборонено склити балкони. Тому що це є повітряна зона, і коли вже приїжджають рятувальні підрозділи, вони рятують людей. Ну і так само в нас зараз проблема з електропроводкою, тому що будинки старі, проводка також стара. Вона не витримує всі ці навантаження, адже зараз побутові прилади дуже потужні. В кожного дому є і пральна машинка, і телевізори, комп'ютери, електрочайники, мікрохвильовки, холодильники. І коли від'їжджаєте відпустку, їх необхідно всіх вимкнути з електромережі і бажано навіть холодильник. Ну, знайти якусь можливість, якщо там є якісь морожені ягоди, овочі, м'ясо, знайти можливість десь, може, чи друзям, чи родичам перенести, тому що так само є такі... Були випадки з моїми друзями, коли вони поїхали в відпустку, залишивши холодильник, сталася напруга, помінялася, сталося коротке замикання, і з розетки почалась пожежа. Дякувати Богу, що все добре закінчилось, але такі випадки трапляються. Олена, от про що має пам'ятати та людина, яка їде на вікенд, на суботу-неділю, ну, можливо, субота-неділя-п'ятниця? Про що має пам'ятати людина, яка їде на тиждень, і про що має пам'ятати людина, яка їде на місяць? Тобто це є різні, напевне, речі, і по-різному треба консервувати вже тоді квартиру. Вони і різні, і не різні. Якщо навіть ви від'їжджаєте, навіть на короткий термін, краще перекрити газ, перекрити воду і вимкнути все з електромережі. Взагалі в нас є передбачено правилами встановлення автономних пожежних сповіщувачів. Вони автономні, якщо навіть виникає задимлення, пожежа,
вони спрацьовують, і це хоча б сусідів сповістить про те, що щось не гаразд, щось трапилось. Звичайно, можна, ну це вже просто затрат коштів, виводити сигналізацію на пульт пожежного спостереження. Якщо автоматично виникає, спрацьовує датчик, автоматично виїжджають підрозділи пожежної охорони на місце виклику. Ну, це такі основні правила, які потрібно пам'ятати. І взагалі, коли от зараз проводять, якщо ремонти там в старих будинках, особливу увагу звернути на електрику, на електрогосподарство. Таке у нас такі застороги. І бувають різні ситуації, буває таке, що от треба потрапити у помешкання. Є, напевно, якась процедура, як ці двері можна відкрити. В будь-якому випадку житловий фонд, котрий багатоповерхові будинки, вони відносяться всі, стоять ці будинки на балансі, тобто обслуговуються ЖЕКами. В такому випадку вся процедура відкривання, вона повинна була бути в присутності представника ЖЕКу, в присутності, якщо є хоч якісь для цього підстави, працівника внутрішніх справ. Таке проникнення повинно актуватися, його година, тобто які дії вчиняються. І знову ж таки, подальша доля цих відкритих дверей цікава, оскільки небезпека усунута, так, двері залишилися відкритими, і вони так не може бути. Тому, скажімо, такі нюанси варто все-таки проговорювати з ЖЕКом перед тим, як їхати, допустимо, залишити, якщо є можливість залишити десь довіреній особі ключ, повідомити ЖЕК, в кого знаходиться ключ, для того, щоб уникати необхідності такого взлому. Тобто, як правило, в багатоквартирних будинках, принаймні, інформація, що ключ не в сусідів, а от є номер, хоча б залишити номер родичів, де є цей ключ, це найкращий варіант. Тобто, не доводити ситуацію до вирізання дверей, як ви казали, тому що потім може бути набагато гірше. Ну, можливо, інша ситуація, десь нерви не витримали в сусідів. Або затоплювали кіт сусіди, кричить, і не було ключа, так. Або кіт кричав 5 діб, а такі бувають випадки, нам вже про них повідомляли. Не витримали нерви сусіда, а він вибив двері. Яка відповідальність за це? Ну, відповідальність відома. Тобто, якщо не дотримана процедура відкриття дверей, про яку я щойно сказала, приїхавши, побачивши таку ситуацію, сусіди мають повне право звертатися за відшкодуванням збитків до того сусіда, який це зробить. Тобто нерви нервами, а дотримання, скажімо, якихось правил, воно необхідне. Оскільки у випадку, якщо такі двері, наприклад, все-таки вибиті, тоді потрібно докласти якихось зусиль для того, щоб унеможливити доступ сторонніх осіб після того. Тобто це повинна бути або навішана колодка, навішані петлі, або ще щось. Квартира повинна бути опечатана для унеможливлення проникнення третіх осіб. А це все, як ви розумієте, навішання колодки, це дірки в дверях, це треба міняти буде двері, якщо звичайна людина хоче, щоб вони залишили, знову ж таки були в нормальному стані, виглядали. А це кошти. І якщо це зроблено без належного, скажімо, без належної мети, яка не оправдовує ті збитки, які нанесені, то вони повинні бути відшкодовані. І зараз у великих містах можна придбати газету, де буде купа оголошень. Прибираємо помешкання. Можливо, якщо їдемо відпочивати на місяць, можливо, варто скористуватися послугами такої фірми. Ці люди будуть приходити, будуть прибирати, можливо, будуть рибок годувати, можливо, будуть квіти підливати. Але де у нас є гарантія, що все буде гаразд? Тобто, підписуючи угоду з такою фірмою, на що слід звернути увагу? Обов'язково слід звернути увагу на розділ «Відповідальність у випадку виникнення якихось проблем з коштовностями». А форс-мажорних, я маю на увазі, виникнення якихось проблем з тим, якщо щось пропаде, хто це буде відшкодовувати. Якраз добре, що ви підняли цю тему, оскільки ми поговорили про те, як проникнути з того чи з іншого боку, але не поговорили про причину, взагалі, чому злодій може лізти в квартиру, так? Чи злодій, чи я маю на увазі зловмисник якийсь, не варто нікому поширювати інформацію про те, що ви придбали якісь цінні речі.
не варто. Тобто це навіть не знаю, тільки найближчому колу людей, в яких ви впевнені, і то це не 100% гарантія. А чи варто говорити про те, що ми взагалі їдемо? Не варто говорити про те, що ви їдете всім. Тобто є, залишаєте, допустимо, комусь ключ, і тихесенько собі їдете, не поширюючись. Ну, звичайно, це ж знову ж таки приваблює злодії. Тобто якомога менше інформації. Але в будь-якому випадку, якщо ви їдете, і ви їдете на тривалий час, тобто, ну, допустимо, не на 3 дні, тобто, коли вже буде можливість навіть тому самому злодію прослідкувати, чи світло не вмикається, чи там той самий сірничок, про який ми вже говорили, ніхто не порухав його. Варто на цей час винести коштовні речі до друзів, до знайомих, здати їх на збереження в банківську установу. Тобто це не є зараз проблемою. Або обладнати вдома сейф. Знову ж таки, купівля сейфа – це питання серйозне, підходити до нього треба за допомогою спеціалістів. Сейф повинен бути або вмонтований в стіну, або прикручений до якогось важкого предмету, щоб не винести разом з сейфом. Так само не тільки коштовності є цікавими для злодіїв. Це і плазмові телевізори, і комп'ютери, і ноутбуки. Тобто вони також є цінностями і також можуть бути предметом цікавості зловмисників. Такі речі по можливості також варто просто кудись винести. Що стосується, я сама зразу ж хочу попередити питання, не варто питати, де краще ховати гроші. Гроші краще не ховати, тому що злодії знають, де їх шукати, і придумувати місця, до яких не додумаються злодії, це є нелогічно. В якому банку їх тримати, ми сьогодні говорити? Ні, ми говоримо про те, що їх варто все-таки хоча б на якийсь термін вкласти, одним словом, забрати з дому, щоб ви знали, що у випадку, навіть якщо щось трапиться, у вас вдома залишились меблі, там постільна білизна, одяг, і тобто ніяких таких речей цінних, які те саме стосується, от якщо повернутися до запитання, якщо залишається квартира і наймається фірма, яка буде прибирати, полувати квіти, тоді немає ризику, знову ж таки, що щось пропаде. Тобто там вже мова буде йти про якісь там, можливо, побутові речі. Знову ж таки, варто обумовлювати. Якщо підписується такий договір, я думаю, немає проблем прописати в додатку, що знаходиться в квартирі, в якому воно стані, і щоб потім не було претензій, що щось зникло або щось пошкоджене. Договір такий укладати можна, але, знову ж таки, практика по Тернополю, укладення таких договорів, я не чула. І коли ми комусь залишаємо свій ключ, то про укладення договору не йдеться. Ну, треба, мабуть, керуватися чимось іншим, правда, пані Надія? От чим би керувалися ви? От кому залишити цей ключ? Напевно, довірою і здоровим глуздом. Якщо я вірю цій людині, навіть з подругою, навіть з людиною близькою, завжди можна домовитися, і чим більше, чим конкретніше ми домовимося, чим менше буде якихось недосказаностей, тим легше буде пізніше вирішити проблеми, якщо вони виникнуть. Якщо мені важливо, щоб була чиста підлога, не подряпана і не залита водою, то я прошу, от, будь ласка, зверніть увагу, не потрібно, акуратно, щоб там вода не залишалася, тому що, наприклад, ламінат дуже чутливий до води. Це важливо, зверніть увагу. Я все про своє, ця рослина вимагає більше уваги, зверніть то. Тут можна менше доглядати, сюди можна не заходити. Чим конкретніше ми домовимося, чим більше речей буде обумовлено, тим буде простіше людині доглянути. Треба всі дрібнички, а бажано взагалі і розписати. Якщо є така можливість, готуйтеся наперед, не в останній момент. Ми завжди, коли готуємося до поїздки, шукаємо туристичну фірму, думаємо, що ми вдягнемо, куди ми підемо. А про речі справді важливі, ми думаємо в останній момент або й не думаємо взагалі. І тоді виникають якісь проблеми, виникають непорозуміння. Можна посваритися з людьми, котрі дорогі, важливі, і якби ми домовилися, цього б не було. І пані Надія сказала таку річ. Я мушу тій людині віддати ключі, які я довіряю. А от, власне, от як ми можемо зрозуміти, довіряємо ми цій людині чи ні? Ви мене питаєте? Так. Ви знаєте, питання довіри до людей – це дуже, мені здається, індивідуальне, тому що в кожного складаються свої стосунки, скажімо так. З батьками, з родичами, з найбільшим оточенням, з приятелями, друзями і так далі. Буває навіть така справді ситуація, коли ми чужим людям довіряємо швидше, ніж, наприклад, там, родичам і так далі. Про себе можу сказати, що
ми, наприклад, якщо ми часто їздимо, подорожуємо, відрядження їздимо, ми просто завдячуємо, що в нас є родичі, яких ми розуміємо, які можуть прийти, залишитися, тому що в нас там, наприклад, вдома і тварини, і то ж саме рослин дуже багато, можуть опікуватися практично всім. І ми, від'їжджаючи, можемо бути впевнені, що там нічого там не станеться ні з квартирою, ні з тваринами, ні з рослинами, все буде доглянуто. Але я знаю, що не всіх людей стається така ситуація, і я думаю, що кожна людина, кожна родина, вони це питання вирішують індивідуально. Хтось просить сусідів, якщо такі довірчі стосунки складаються. Ну, але, знову ж таки, ніхто не може сказати, що дійсно всім сусідям ми можемо довіряти. Дуже добре, наприклад, якщо хтось приходить з колег по роботі. Хтось може познайомитися там через, як зараз модно, через Фейсбук, через однокласники, там та ще то щось, знайшов собі старих своїх друзів, можеш попросити, якщо ти дійсно довіряєш цим людям. Але, знову ж таки, довіра, вона випробовується роками. І немає ніяких гарантій, що не придасть та людина, якій якраз більше всього довіряєш. Немає гарантій навіть в випадку родичів. Тетяно, а от якщо ключі були тільки в цієї людини і щось трапилось, чи можна її притягнути потім до відповідальності? Практично ні. Це тоді буде не цивільна відповідальність, це кримінальна відповідальність, як ми знаємо, ми розуміємо, пишеться заява в міліцію, наводяться факти, які ви вважаєте, і далі або органи внутрішніх справ знаходять. Є шанс посварити. Зв'язок. Ну, посваритися прекрасно. Це вже зразу буде. Або вони знаходять зв'язок і дійсно є якісь підстави порушувати кримінальну справу. Ну, це не, скажімо, однозначно, це не цивільний процес, це не буде там відшкодування якесь там. Ти мені заплати, ти мені тут наробив. Це змарновані нерви, гроші. Так, тому є цивільна відповідальність, може бути, кажу, коли можна довести це абсолютно на звичайних елементарних речах. Тобто, от у мене є свідок, що ти зламав двері, тому от тобі позов, от мені відшкодуй. Це одне. А коли я ти лишила ключі, договір є, якісь обов'язки на себе людина брала, якісь зобов'язання в людині офіційно давали? Ні, ну про що мова? Уже все доволі серйозно. І, як сказала пані Надія, якщо ми готуємося до відпустки і ми знаємо, що ми поїдемо, треба все планувати заздалегідь і заздалегідь все писати. Якщо ми з собою у відпустку беремо тварину, які документи потрібні? І я таке чула, що потрібні певні щеплення, особливо якщо ми їдемо за кордон. А імунітет виробляється за певний термін. Тобто за який термін ми маємо готуватися до поїздки, якщо у нас є тварина? Ну, по великому рахунку, доля за тваринами передбачає не тільки від'їзд, відпустку, скажімо так. І взагалі дуже добре, якщо власники тварин є відповідальними з перших днів утримання таких улюбленців, скажімо так, молодших дітей, беруться до відповідальності. Тому що собака мусить пройти реєстрацію. На жаль, в Тернополі в нас реєструють тільки переважним чином або по бажанню громадян, тобто немає в нас обов'язкової реєстрації, або породистих собак. То, в принципі, ставлять на облік собак в нас в Тернопільській державній ветеринарній лікарні, міській, переважно там відбувається реєстрація, або в клубах собаководів, або в племінних господарствах. Тобто реєструють, видають зразу паспорт. Паспорт тварини, знову ж таки, на основі такої паспортизації відбувається щеплення, відбувається, знову ж таки, час від часу лікування. Це все, ці всі замітки робляться в цьому паспорті. Проте, якщо власник тварини збирається виїхати з нею за кордон, процедура, на жаль, складна. Чому складна? Тому що з породистими собаками з одного боку легше, тому що вони прописані або при клубах собаководів, або при відповідних племінних господарствах, центрах. Тому легше, знову ж таки, і отримати знову ж таки паспорт, і догляд ветеринарів, якісь поради, і, в принципі, допомогу таких власників в оформленні зарубіжних паспортів. Тобто, але ці щеплення роблять, коли вже собаці є півроку, здається. Ну, так? Я не ветеринар, на жаль, я не можу вам сказати, тому що залежно від віку, в них є свої вакцини, є свої щеплення, тобто кожного року там треба щось поновлювати і так далі. Чи можна стверджувати, що господар молодої собаки, він приречений провести це літо вдома? Ну, знову ж таки, якщо господар планує і мати собаку, і поїхати в відпустку, то він відповідним чином повинен щось вибирати або сидіти з малою твариною. Тобто це він знав заздалегідь, так? В принципі, так, але не всі відповідальні. І бувають такі випадки, що мала тварина є, але
дуже кортить поїхати відпочити, тобто ця тварина перекочовує або в село, тобто в нас дуже багато вихідців з села, тут у нас в Тернополі живе, в Тернопільській області. Тобто, в принципі, я нічого не хочу сказати проти таких людей, але в дуже багатьох випадках просто тварин вивозять. Тобто вони що роблять? Дичають, тобто вони отримують додаткові глисти додаткових паразитів, скажімо, тобто вони відбуваються від рук і часто стають просто непридатними жити в місті, тому що вони на волі, тому що вони на повітрі і так далі. А чи збільшується кількість тварин, яких покинули саме влітку? Дуже хороше запитання. Ви знаєте, взагалі, мені здається, цей процес, він відбувається постійно. Просто влітку він більш очевидний. Чому? Тому що більше тварин виживає. Теплий період, і навіть якщо викидають цуцика, тобто того цуцика є більше шансів вижити. Тобто чого не відбувається в холодний період? І цуциків, мені здається, що їх якраз заводять в травні, коли в дітей починаються канікули, щоб мала дитина з ким бавитись. А під кінець, коли починається оксамитовий сезон і їдуть відпочивати, виникає питання, куди ж подіти цього цуцика, який вже виріс і став прикрим? Ну, не будемо ми казати про всіх людей, мені здається, що більшість людей все-таки цього не робить, але дійсно є частина така, досить відчутна частина, тому що ми, як волонтери Нового Ковчега, ми відчуваємо це кожного дня, цілодобово і практично цілий рік. Тобто ми бачимо, що люди слабо інформовані. Слабо інформовані про власну відповідальність, не тільки там про власне дітей, про власне там себе, а про поводження із тваринами. Тому що в нас все-таки слабо працює пропаганда, інформатизація населення. А взагалі за нашими законами є відповідальність обов'язково за те, що тварину викинули, або що її закрили в квартирі на тиждень? Є, обов'язково є, тому що, по-перше, якщо ми заводимо тварину, кота, собаку, байдуже, тобто дрібну тварину, ми обов'язково повинні зареєструвати. Про це говорять правила благоустрою міста Тернополя, затверджені в 2011 році. Згідно них ми повинні реєструвати тварин. Якщо ми їх не реєструємо, тобто наступає санкції, тобто ми повинні бути оштрафовані за це, тому що ми недбало ставимося відповідно до проживання в місті Тернополі. Ми можемо заплатити штраф за те, що собака або кішка не зареєстрована, скажімо так. Крім того, що би хотіла сказати, що справді дуже мало людей просто не уявляє, що існують закони, котрі захищають права тварин, тому що є закон 2009 року, якщо я не помиляюся, новий закон, котрий захищає права. Тобто, якщо ми маємо свідків, котрі можуть засвідчити, що з твариною погано нею опікуються, або, наприклад, її там ображають, або ще щось, то людина може бути притягнута до відповідальності цивільної, кримінальної навіть. Тому, наприклад, ми в Україні цього року маємо перший випадок, коли засудили на 4 роки людину, котра погано поводилася, тобто надзвичайно жорстоко поводилася з тваринами. Це один із перших випадків, я думаю, що не останній. А ми слабо знаємо законодавство, проте наше законодавство, мені здається, нормальне, тобто ми просто не можемо ним нормально розпорядитися. Це стосується і про власників, стосується власників тварин, котрі просто кидають тварин на період своєї відпустки чи, наприклад, котрогось відрядження. Ця тварина може гавкати чи вона може голосно м'явкати. Це жорстоке поводження з тварином. Тобто, якщо би сусіди хотіли, наприклад, притягнути свого, наприклад, у цього недбалого сусіда за таке поводження, це важко, але можна. Ну, але знову ж таки, сусіди вже не будуть дружити, тобто вони будуть ворогами на все своє життя, розумієте як? І будь-яке, наприклад, невірний крок з точки зору цього власника кота чи собаки десь вправо чи вліво, він знову ж таки буде постійно фіксуватися, тобто це вже буде не життя. Що б я хотіла сказати від себе, щоб дійсно побажати тернополянам, щоб вони справді відносилися відповідально до своїх молодших дітей, до своїх тварин, скажімо так, тому що це надзвичайно серйозна, актуальна проблема. Нам сьогодні справді не вистачає роботи, тому що жодний орган в Тернопільській області, в місті Тернополі не працює комплексно, не займається реєстрацією, не займається пропагандою, інформатизацією населення, що можна, що не можна, які права власників і так далі. Тобто ми навіть сьогодні не маємо, на жаль, повну реєстрацію, наприклад, або ми не маємо паспортизацію, наприклад, скільки тварин у нас в місті Тернополі, що з ними робити. Це стосується не тільки безпритульних тварин, це стосується і хатніх, скажімо, свійських тварин. Тому що ми не можемо сказати, ми можемо тільки на око, скажімо так, передбачити. Наприклад, я як спеціаліст, як маркетолог, я можу, наприклад, сказати, що, наприклад, кожна четверта, в середньому кожна четверта родина,
Кожна третя, четверта, вони мають, як правило, щось в хаті. Або це собака, або рибки, або черепаха, або їхня комбінація якась. Тобто, якщо можна подивитися по кількості магазинів, які торгують товарами для тварин, скільки купується їхні обороти, скільки там людей є. Тобто ми можемо сказати, що це просто-напросто дуже велика кількість тварин. Але підприємці переважно збувають цих тварин. Але чи є підприємці, які доглядають потім тих тварин, яких збули? От літом кудись виїжджають люди, так? Є потреба залишити кота чи собаку. Чи є підприємці, які могли би доглянути? Однозначно, наприклад, ну, знову ж таки, це стосується племінних господарств. Наприклад, якщо хороший заводчик, наприклад, віддає, продає свого, скажімо так, цуцика чи котенята, скажімо так, в іншу родину, то, як правило, є гласний чи негласний договір, по якому може людина, власник вже того цуцика чи кота, скажімо так, привезти, віддати, отримати певні поради, тобто воно отримують і паспорти, знову ж таки, ветеринарні для цих тварин, в першу чергу. Ну і знову ж таки, якщо дійсно справжній заводчик з хорошою, не то що родословною, а з хорошою, скажімо так, репутацією, то відповідним чином цей заводчик бере до себе на якесь тимчасове перетримання. Для цього в нього є вся інфраструктура, і вольєри, знову ж таки, і в хаті, і кімнати, тобто де можна доглянути цих тварин. На жаль, але все знову зводиться до того, чим більше людина заплатила за цю тварину, тим краще вона буде про неї дбати. Не факт. Не факт. Є випадки, коли, наприклад, дуже дорогі тварини, тобто люди купують таких тварин, заводять їх і практично ними не опікуються. Я сама є свідком тому, наприклад, от по вулиці Руській я доволі часто ходжу, скажімо, вулиця Руська Бандери, скажімо так, я можу нарахувати 4-6 вівчарок, котрі дуже породисті, котрі не прив'язані, не припиняті нічим, вони бігають, розумієте? Це дуже дорогі собаки, по великому рахунку, це охоронна собака. Але господарі, проживаючи на центральних вулицях, просто-напросто не беруть собі до голови, що ця собака повинна служити на їхній території, не бігати навколо. І це відбувається не тільки влітку. Така собака – це і певна небезпека для тих, хто ходить знаєте, по цій вулиці також. Бо активісти, собакам треба працювати, їх треба вчити. Ну це, на мій погляд, якщо ти заводиш собаку або кота, ти ним опікуєшся. Якщо ти заводиш, ну, вже ж таке собаку охорону, чи, скажімо так, службову собаку, мусиш займатися, віддати на кінологічну службу, мусиш опікуватися відповідного ветеринара, стояти, скажімо так, на обліку. Годувати, тому що справді, я от справді погоджуюсь з цим, тому що, наприклад, тут підеш в парк, подивишся, наприклад, як у нас в парках гуляють з собаками, і зразу видно, де який господар, хто як веде собаку, в кого собака дохла, чи вона вигодована, кого чиста. Ну, це зразу видно неозброєним оком, тому що видно, чи вона має хворі вуха, чи вона кульгає там на лапу, чи так далі. Є навпаки сім'ї, котрі беруть дуже занедбаних тварин, вони їх виліковують, беруть люди, скажімо, тварин, які вже протезовані фактично на коліщатках. І ті собаки виглядають краще, ніж когось свіські дуже дорогі собаки. Розумієте? Це ганьба. Окрім біологічних потреб, в них ще є і особливості психіки, чи то навіть психології собачі, які, я так сподіваюся, ви знаєте і можете про них розказати. Я колись таке чула, що пес, якого залишають на кілька хвилин, він це сприймає так, ніби його залишили на все життя. Чи це правда? Дуже все індивідуально. Ви знаєте, залежить від господаря, від його собаки, тому що буває так, що в дуже таких опікунів гарних, так виходить, що така собака навіть може просто чисто агресивна бути. Від цього ніхто не застрахований. Але справді, варто пару слів сказати про психологію тварин, тому що про це мало хто говорить. І взагалі служб психологічних для порятунку, для розвантаження тих же самих тварин практично в нас, наприклад, в Тернополі немає. У нас немає нормальної служби, котра б взагалі би опікувалася тваринами. Вже не кажу про нормальний ветеринарний центр. Але якщо говорити про психологів, то справді є така ситуація, коли собаку, якщо собака навчена, вона пройшла кінологічну підготовку, то вона очікує чітко по команді. Вона чекає, значить господар прийде, команду знімить і все буде добре. Собаки не навчені. Ну, службових не так мало собак. Тобто не так багато. Не так багато. Тобто практично 80% собак або навіть 90% вони не проходять такої служби. Тобто вони справді відхід господаря навіть в іншу кімнату просто сприймають як, якщо не образа, то просто-напросто що це може бути трагедія. Знаючи про такі особливості свого улюбленця, я думаю, що господарі повинні зразу планувати собі відпочинок. Тобто, якщо собака надзвичайно
російської мови раніми, да? Тобто вразлива. Тобто, що ми можемо сказати? Тобто, звісно, що її не варто залишати саму або відвозити чужим людям, здавати її спеціалізований готель, скажімо так, на перетримку. Тому що це може бути справді трагедія, собака може отримати додаткової травми, і вже потім це буде некерована тварина. Це і котів стосується. Але прикрощі можуть трапитись навіть тоді, коли ми взяли улюбленця з собою. Досить часто я таке чула, що на кордоні не пропускають тварину. А чи є потім механізм, як цю тварину забрати, якщо вже дійсно є потреба перетнути кордон, поїхати у справах, а потім повернутися? Ви знаєте, для того, щоб взяти собаку за кордон, от я, наприклад, принесла з собою перелік необхідних документів аж з 12 пунктів. Тобто, що це означає? Якщо десь є якийсь відсутній один з документів або якийсь крок був не зроблений, це означає, що собака може бути залишена на митній території. Причому рішення про це приймає спеціальна санітарно-ветеринарна інспекція, котра постійно працює, чергує, знову ж таки. Це дуже добре, якщо собаку, наприклад, залишать на нашому кордоні, в місцях перетримки, тимчасової перетримки тварин або постійної перетримки. Тобто, якщо, наприклад, митниця не має можливості отримати на своїй території митній, скажімо так, тобто перевозять найближче племінне господарство або просто якийсь радгосп, колгосп, де можна цю собаку отримати. Просто віддають людям, котрі можуть, скажімо так, опікуватися такими собаками. Це добре, що йдеться про хатніх тварин, невеликих і компактних. А якщо, наприклад, це буде собака агресивних пород, наприклад, котру ніхто не зможе десь утримати. Тобто її завозять десь якийсь вольєр, запіхають, закривають, і собака там... А можливо, її присплять? Ні, не мають права це робити, це тільки робиться по рішенню суду. А гірша ситуація, коли наші власники перетинають наш кордон, але документи не сприймаються, наприклад, митними органами іншої країни. Отут ситуація надзвичайно складна, тому що якщо ми пройшли, наприклад, з собаками, з тваринами, умовно, кордон в нашій країні, але зависла на іншому кордоні, то собака сприймається або тварина як контрабанда, і вона конфісковується. Тобто практично повернути її дуже важко. Можна, але це дуже важко. Тобто легше пройти оці всі кроки, зробити всі правильно, тобто зробити реєстрацію, чіпізацію собак, електронну ідентифікацію за певними стандартами, через інтернет, скажімо так, мати міжнародний паспорт, всі довідки, наприклад, на нашій території, котрі ми отримуємо в ветеринарних службах, і відмітити в митних органах, тобто отримати всі щеплення, всі вакцинації, пройти дегельмітизацію, скажімо так, додаткові, знову ж таки, отримати прививки, мати ліцензований контейнер, тобто обов'язково. Ми не можемо на якомусь шнурочку провести собаку, навіть якщо вона у машині, це порушення правил, тобто мусить бути ліцензований контейнер, собака, кролик, кішка, кіт, тобто немає значення. А от процес дегельмінтизації, як це взагалі фіксується? Переважно господарі вдома дали таблетку, як довести, що... Справа в тому, от, наприклад, якщо дозволити, я просто озвучу необхідний список документів для вивезення собак, котів і тхорів, який був затверджений ще 2004 році, тому що в нас відбувається зараз гармонізація законодавства, якщо ми говоримо про країни Шенгенської зони, тобто цей список якраз характерний, список документів характерний для перетину саме цих країн, саме цих кордонів. Ну, знову ж таки, перше – це реєстрація тварини за місцем отримання. Друге – це чіпізація або електронна ідентифікація, тобто вживлення під шкіру відповідного, знову ж таки, чіпу електронного. Безпосередньо ветеринарний паспорт – це третій документ, третій крок – ветеринарний паспорт міжнародного зв'язку, тобто фото тварини, якщо вона досягла там однорічного віку. Вакцинація проти сказу. До речі, вакцинацію в нас, наприклад, в Тернополі роблять документи про аналіз, що тварина не хворіє на сказ, робляться практично тільки в Києві або в великих, крупних, скажімо так, містах-мільйонників. Це Харків робить, Одеса, Львів, якщо я не помиляюся, знову ж таки. Уже забор матеріалу йде тут, а у Львові дають заключення, чи треба їхати до Львова, щоб забрати краще матеріал? Краще з собакою, наприклад, я знаю, мої знайомі, вони мають... від племінного заводчика собаку, тобто вони пройшли всі вакцинації і оформлення документів у Львові. У нас практично цього не можна зробити, тому що це складна процедура, тому що в нас не роблять аналізів. Тому що жодна з наших ветеринарних клінік, якщо можна їх назвати клініками сьогодні, не мають лабораторії повного циклу, на жаль. Ми не робимо в місті Тернополі собакам рентген, ми не робимо собакам УЗІ, розумієте? От тільки зараз ми стоїмо перед питанням, щоб на базі товариства «Ноїв Ковчег»
зробити соціальне підприємство, яке буде передбачати створення клініки повного циклу обслуговування. Тобто, в першу чергу, це безпосередньо лабораторія, і, знову ж таки, це необхідні кабінети, це УЗІ-кабінет, рентген-кабінет, тобто, щоб ми могли справді в Тернопільській області обстежити тварин. Тому будуть що... і платні послуги, за рахунок яких будуть проведені будуть і платні, соціальні і програми. Послуги, так? Однозначно. Які саме соціальні програми будуть проведені за рахунок? Оцих... Дозвольте, я закінчу з списком, тому що людям може бути це цікаво, а вже потім відповім на це запитання. Крім того, мусить бути вакцинація, вже сказала, форма номер 1 ветеринарна, котра видається безпосередньо ветеринарною клінікою за 3 дні до виїзду за кордон. Причому цю довідку треба відзначити в митних органах і отримати відповідний документ. Так само довідка про аналіз крові. От якраз дегельмінтизація та обробка тварин проти ектопаразитів, тобто вона здійснюється між 24 годинами, 48 годинами, вона ставиться про це відмітка ветеринара в паспорті міжнародному. Розумієте? То безпосередньо перед самим від'їздом? Самому так? Таблеточку дати просто не вийде, тому що це треба зафіксувати, тобто безпосередньо ветеринарній клініці ставиться про це відзначка, позначка. Далі ліцензований контейнер за відповідною формою. Форма 998 – це якраз ветеринарний сертифікат для домашніх тварин, що пересуватися територією Європейського Союзу з некомерційними цілями. Мовою країни в'їзду. Якщо у Францію, то французьку мову, якщо в Німеччину, то німецьку мову і так далі. Ну, якщо це, знову ж таки, надзвичайно якась цінна тварина, то погодження уповноваженого сільськогосподарського міністерства країни в'їзду. Тобто, в принципі, я хочу сказати, що це дуже, дуже відповідальна процедура. Ті документи повинні зібрані в відповідну папку, всі документи вони перевіряються. Бажано ці документи мати. Тобто це, я вважаю, що... Господарі, які хочуть їхати за кордон, вони мають подумати і подумати серйозно, чи потрібно їм взагалі пес. Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що я сама подорожую і просто бачу, наприклад, так, з наших літаків доволі часто вже зараз наші громадяни, котрі можуть собі купити і тур в якусь країну, в тому числі екзотичну, і можуть завести собі собаку, вони можуть собі дозволити оформити всі документи. І просто-напросто видно, що, наприклад, наші громадяни вже відпочивають своїми улюбленцями. Тобто їдуть за кордон з контейнерами ліцензованими і чекають не тільки багажу в аеропортах свого, але й ще чекають своїх улюбленців, котрі вивозять в спеціальних контейнерах, тобто вони їх забирають і так далі. Тобто це вже приємно. І перш ніж ми зараз поговоримо про квіти, ще кілька питань. Я таке чула, що є спеціальні годівниці, на які записується голос господаря. Якщо є потреба залишити собаку вдома з іншим, наприклад, господарем, то годівниця буде кликати нашим голосом собаку. Чи це таке психологічне розвантаження для собаки, чи ні? Ну, не тільки годівниця зараз є, вже, скажімо так, давно, вже років 10 існують і іграшки, і домофони, налаштовані на голос господаря. Це зменшує ризик отримати психотравму. З одного боку, так, я можу погоджуватися, але тут є ще певний негативний аспект. Тому що якщо тварина, надзвичайно, наприклад, має тоску за господарем, постійно сидить біля кормушки, розумієте, кожен раз нахиляє голову, датчик спрацьовує, там голос господаря кличе там шарик-шарик, а вона постійно їсть, заїдає цей стрес, то з одного боку є психологічне прив'язання тварини саме до таких іграшок, до таких поїлок і кормушок, розумієте? З одного боку, корисно навчити тварину залишатися вдома саму. Якщо господар може зробити, наступити на горло власні пісні і, наприклад, почати дресирувати, тренувати, скажімо так, свого кота чи собаку. Це годен це зробити. А якщо, наприклад, дійсно тварина постійно знаходиться в стресі, тому що вона одна залишається, то моя така порада – це завести товариша, другу собаку чи другого кота, наприклад. Ну, звісно, що це трохи буде більше безладу в хаті, але ваш улюблений завжди залишиться задоволеним. Навіть якщо вони не будуть сильно дружити між собою, все одно вони будуть вдвох, не самі, і це краще, вони краще переносять стрес. І, пані Надія, чи потрібні друзі для квітів? Чи допомагає квітці, якщо поруч стоїть така сама квітка? Допомагає, але швидше не в емоційному плані, а в такому чисто фізичному, тому що чим більше квітів стоїть поряд, тим краще атмосфера створюється навколо них, вища вологість повітря. Воно стає зовсім інакше, по-іншому іонізується. Рослини в групі ростуть краще, це однозначно. І краще мати кілька рослин, такий малесенький садочок, аніж одну рослину.
Так що друзів заводити варто. І цього літа погода досить часто мінялася. То спека, то злива. От як з квітами бути, якщо треба залишити їх на кілька днів, на тиждень або на місяць? І чи варто ставити оці квіти, яких в нас багато, в тазик з водою, якщо ми їдемо на тиждень, а навколо спека? Знову ж таки, має велике значення, це просто вікенд, 1-2 дні, чи це тиждень, чи це місяць. Якщо... А квіти хіба можна залишити на місяць без нагляду? От якраз на місяць більше 10 днів, а коли погода не дуже спекотна, то не більше 2 тижнів, залишати більше не можна. Якщо 1-2 дні, проблем практично не виникає, потрібно лише перед від'їздом уважно його глянути і подивитися, чи немає потреби полити якусь конкретну рослину, а ті, що стоять безпосередньо на підвіконні, трошечки далі забрати в кімнату. Найскладніше з квітами, коли так от тиждень, 2 тижні, тоді потрібно приймати вже певні міри до поливання. Ну, в тазик з водою ні, швидше ставлять поролоновий килимочок, змочують його водою, тому що переливання і недоливання однозначно погані, причому що це може привести до досить швидкої загибелі, що переливання, що недоливання. І є такі рослини, які надзвичайно люблять сонце. Чи варто їх залишати в квартирі з зачиненими вікнами, з задернутими шторами? Може, ліпше їх залишити на балконі? І за яких умов тоді підтримувати було? Ні, напевно, трішечки легше їх забрати в квартиру. Стрес буде однозначно. Чи так, їм буде не дуже добре. Але пом'якшити, чим жарки, чим на балконі вітер, сонце, рослина висикає швидше, вона швидше росте, більше потребує. Тому це так наче поставити продукт в холодильник в кімнату, де не темно, але й не світло, де трошки прохолодніше, рослина легше перенесе недогляд, аніж в тих умовах, де її найкраще рости, але догляд потрібен частіше. І чи можна залишати разом рослини, які різних видів? От навіть в той самий тазик ставити рослини різних видів? Це не варто, звичайно, не варто робити. Але тут ми повинні, господиня, котра доглядає за рослинами, вже може собі так їх умовно поділити на групи. Не стільки різні види, скільки різні потреби. Те, що потребує мало не щоденного поливу, наприклад, перша група, те, що поливається не так часто, і те, що ми можемо залишити на 2 тижні, тому що і в звичайних умовах ми частіше, ніж раз в тиждень, раз в 2 тижні їх не поливаємо. Наприклад, остання група рослин в великих горщиках, там не лиється кожного дня. Орхідеї чи кактуси також не поливаються кожного дня, ми їх спокійно залишаємо. А чи є рослини, от, чия присутність може бути згубною для інших рослин? Їх просто не можна разом на одному підвіконі тримати? Є рослин дуже багато. І тримати в кімнаті рослини, котрі так реагують чи на людину, чи виділяють якісь певні речовини, чи реагують на інші рослини, їх просто немає в звичайному асортименті. А вже хто займається професійно і має незвичайні екзотичні рослини, то в нього не виникає тих питань, він і так знає. А чи є в Тернополі готелі для рослин, куди можна було Тернопіль би віддати свої рослини? Надто маленьке місто, щоб це було, ну, в першу чергу, рентабельно. Тому що якщо вже готель, якщо людина відповідає за рослину, значить вона повинна отримувати щось за свою роботу. В Тернополі недостатньо людей, котрі би хотіли свої рослини залишити, і немає тих, котрі би могли їх взяти. Виникає дуже багато проблем, в першу чергу. От то, що у нас росте, ми собі відповідаємо, і вони можуть рости в не дуже належних умовах, можуть бути неправильно посаджені, можуть бути уражені шкідниками, але це є справа господаря, його компетентності, його любові до рослини, і він вже доглядає так, як вважає за потрібне. Але якщо це віддається отже, якщо в готель... Отже, якщо ми комусь передали ключі, і в цієї людини квітка загинула, це ще питання, чи до того так, нормально доглядали за рослиною. Це не може бути і не провина тої людини, які залишили так, ключі і довірили. Найчастіше, коли взагалі не полив. Угу. Але рослина вимагає дуже не тільки поливу, а й різноманітного догляду. І ці всі проблеми починають в такому, ну, умовному нашому готелі, котрого ще немає в Тернополі, воно все буде виникати. Рослини від різних господарів немає довідки про дегельмінтизацію чи боротьбу з шкідниками. І з тим всім потрібно буде боротися, з тими проблемами потрібно буде стикатися власнику того готелю, людині, котра відповідає. З іншого боку, професіонал не може дивитися, що це не так, але вмішуватися в життя чужої рослини він також не може. Потрібно вимовлювати дуже багато
І відповідальності за згублену рослину ще поки що також немає. Якщо це на вулиці спилили дерево, якому було 200 років, можливо, ця відповідальність і наступить. Але якщо це сталося в приватному помешканні, мабуть, Тетяна... Так, ми всі даємо і чекаємо, що це все буде ідеально, але це далеко не завжди так буває, тому що рослина може бути в поганому стані ще до того і дуже тяжко відреагувати на зміну умов. Панове, я сподіваюся, що наші корисні поради знадобляться усім, хто готується провести відпустку поза домом. Вони допоможуть нам зберегти кошти, зберегти здоров'я, зберегти життя наших улюбленців і, напевно, не втратити довіру наших друзів. Хай відпустки будуть вдалими, а ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!